Чи можна користуватися ліками, які відшкодовуються в Польщі? Якщо ви є громадянином України і прибули до Польщі після 24 лютого 2022 року з території України, ви маєте право на використання ліків, які відшкодовуються та не відшкодовуються в Польщі на тих самих умовах, що і громадяни Польщі. У Польщі ви зможете звернутися за рецептом до медичного працівника, наприклад, до лікаря чи медсестри. Якщо у вас уже є номер ПЕСЕЛЬ і лікар або медсестра виписали для вас рецепт, ви маєте право придбати необхідні ліки. В Польщі діють електронні рецепти. Тобто рецепти, які призначають конкретний рецепт конкретній людині, яка має номер ПЕСЕЛЬ. Що робити, якщо у вас ще немає номера ПЕСЕЛЬ і вам потрібні ліки? Ви отримаєте інформативний електронний рецепт зі штрих-кодом. При купівлі препарату в аптеці необхідно показати роздрукований рецепт фармацевту. Більше інформації, корисної для громадян України, можна знайти на сайті go.pl.ua. Фільм створено завдяки партнерам.